Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов з цієї задачі нужно справляться в 21 веке. Прокоментував заяву спецпредставника КНР Лі Хуея щодо необхідності сідати за стіл переговорів з Росією. Данілов наголосив, що Україна не має жодного наміру відкривати двері для діалогу з цією агресивною країною. Вони досить міцно закриті. Навіть більше, він нагадав, що існує рішення РНБО щодо цього приводу, в якому йдеться про те, що Київ жодних переговорів з агресором вести не збирається. Крім іншого, Данілов додав, що Україна має досить прості умови для завершення війни. Йдеться про кордони 91-го року, відповідальність Путіна і всіх його спільників за злочини, які вони вчинили, а також гарантії безпеки української держави та компенсації за завдані збитки. Ми маємо типову ситуацію, як діє оця НКВСна, КДБшно-російська воєнна машина. Не шкодуючи своїх, абсолютно не зважаючи на втрати, вони будуть стирати з землі свої населені пункти для того, щоб знищити своїх опонентів. Так, вони шахтарів, комбайнерів, які купили зброю в воєнторзі, намагаються зараз знищити цей спосіб, в який завжди діяла Росія, навіть до радянського, навіть до цього КДБ. Просто зараз ми бачимо, зараз ми маємо таку річ, яку Росія не врахувала. Ми маємо телефони, ми маємо Google, ми маємо YouTube. Раніше ми цього не мали. Повірте мені, якщо б зараз не було, оця російська пропаганда багатомільярдна розповідала би, що це от вони це роблять. Ну так як міф про бандерівців в Україні. Про бандерів. Вони нищили, перевдягалися в НКВДістів, нищили українські села. А потім в газеті «Правда» показували світлини, абсолютно, як все це абсолютно відбувалося. Слухайте, вони недавно підривають, проросійські сили підривають центр угорської культури в Ужгороді, в Мукачево. Потім з'ясовується, що це були проросійські, за гроші росіян, які працюють на альтернативній Німеччині, терористи підривають. Як воно лягає в їхню канву, просто сьогодні можна вже довести. Нагадаю, в 2008 році, коли росіяни фактично вели загарбницьку війну з метою окупації Грузії, Євроньюз показував те, що хотіли побачити європейці, бо вони боялися називати речі своїми іменами. Дуже добре пам'ятаю, як важко було грузинам доводити, що це росіяни роблять таку ситуацію. Ми захищаємо, це наша територія. Ні, Саркозі прилітає і каже, давайте міріться. Нагадаю, в Другу чеченську війну ситуація, яка була. Нагадувати нашим глядачам, скільки загинуло тоді чеченців. Ні, не кадирівців, чеченців. 300 тисяч, що не менше. Вони вбивали, гвалтували. Не було у цих хлопців можливості це показати. Не було. Який був міф в світі? Терористи, мочить в сортирах. А тепер повертаємося назад. А Путін прийшов до влади на чому? Хто підривав будинки на Каширському шосе? Хто підривав будинки в Волгодонську? Саме тоді, коли Путіну треба було ходити до влади і тоді, коли треба було показувати по телевізору ті речі, які призвели його до, насправді, до, привели його до влади. Пам'ятаєте фразу тих, хто спонсорував приход Путіна до влади? Дайте мені кнопку першого каналу, я свою вівчарку зроблю президентом. Зробили вівчарку, самою лижучу вівчарку агента МОЛ президентом, показали все по телевізору, в тому числі всьому, по всьому світові, і весь світ наділив цю вівчарку, лижучу вівчарку, тими гіпертрофованими властивостями, які вона не має. Путін – це ніхто. Це друга похідна ціни на нафту. Але прийшов він до влади, завдячуючи тому, що сам підривав, вбивав своїх людей, показуючи, звинувачуючи нібито тих, на кого було треба покласти відповідальність за те, що сам ти робив. Нагадувати нашим глядачам, що таке Нордост. Це насправді операція, де так, були захоплені заручники, але жоден терорист не був спійманий, а газом потруїли дітей, які прийшли на жінок, дітей, людей, які прийшли в театр. Це при тому, що тоді туди заходив оцей їхній головний дитячий лікар Рошаль, який там на камери спілкувався з цими, тих, хто захопили заручники. Ті, які були отруйні, декілька шахідок, вони ж, їм не важко було ці контакти поєднати. Тобто у них не було команди поєднувати, вони ж поєднали би. Ті терористи, які стояли на чолі цієї операції, вони втекли. І ніхто не загубив. Але потруїли своїх людей.
Вони би ще один будинок підірвали, просто пам'ятаєте, там типа сахар грузили. Тоді не було просто цих ютубів. Тому Путін цього не врахував, що зараз все таємне, все є явним. І, але засоби того, яким чином Росія себе поводила, КДБ, до того охранка, для того, щоб створити якусь провокацію, створити якийсь ними спланований теракт, а потім звинуватити тих, хто є твоїм, пам'ятаєте, в їхніх термінах, ти винуватий з тим, що хоче це мені кушати. Так діяли нацисти, коли треба було почати війну проти Польщі. Так званий Глявіцький інцидент, коли захопили перевдягнені в польську форму радіостанцію і нібито польською мовою стали щось там говорити, якусь маячню. Так зробили Радянський Союз, щоб почати фінську війну. Так званий Манільський інцидент. Як обстріляли своїх же, що обстріляли, сказали, що це були фіни і давай туди там допомагати фінському народу звільнитися від тих, хто насправді був підтриманий фінським народом, що вони довели цією своєю відчайдушною боротьбою. Тому нічого не змінилося в Росії. Росія – це антицивілізація, але інших способів, аніж вбивати, грабувати і гвалтувати, вони не знають. Потім всі свої чи історії. Чи допоможе зараз звільнити владу в Росії якраз цей рух? І чи приєднаються до цього руху інші росіяни там всередині, навіть у цих прикордонних областях? Чи бачимо ми це зараз? Так, там тривають бої. Так, вони волають, вони кричать в різних соціальних мережах про те, що ось на нас напали, і як це так, і за що. Але тим не менш, от ми тут всередині України, ми за цим спостерігаємо, нам цікаво. А що буде далі з цього всього? Зверніть увагу. Ті репортажі, які йдуть звідти, Шебекіно, з Білгородщини, з цих населених пунктів, які зараз обстрілюють росіяни зі своїх ТОС-1 Санцепьок, вони розповідають, ми не хочемо знати, що таке Санцепьок у вас. Санцепьок немає у українців. Санцепьок – це російський, насправді абсолютно невибриковий. Такий собі еквівалент неконвенційної зброї, яка вбиває ні в чому невинних людей, це ядер, зброя масового знищення, він також, насправді, фактично не має застосовуватись в населених пунктах, за визначенням. Вони винищують санцепьоками їх же ж населені пункти, а вони кажуть, ми не хочемо знати, що таке санцепьок, немає в нього курити. Тобто все одно вони вважають, що українці винні. Це відповідає на ваше запитання стосовно того, чи є там всередині щось таке, що провокувало би людей пробудитися і змінити ту владу, яка для них насправді є ворожою. Тобто я не сподіваюся на те, що називаються громадяни Росії, тому що в Росії немає громадян Росії, громадянин носів суверенітета. Росія побудована на общаке. На тому, що той, хто не такий, як всі, він має бути підданий астракізму, має бути нівельований і знищений в ідеалі. І тому вони ненавидять цих інших, особливо ненавидять таких, які нібито подібні до них, українці там і такі ж, тому що як же ж вони мають право бути такими, що від нас відрізняються. На цьому побудована вся російська ідентичність. Я про це неодноразово говорив.